У Луцьку тепер і всі можливості, аби дитячі садки відвідували діти з синдромом Дауна. Для цього в обласному центрі створили дві інклюзивні групи. Першу у вересні цього року у дитсадку номер 9, а сьогодні ще одну відкрили в дошкільному навчальному закладі номер 38. Із однолітками тепер будуть навчатися і виховуватися троє особливих діток. Про їхній перший день у дитсадку – далі у сюжеті. Діти сонця, так говорять про малечу з синдромом Дауна. Ця особливість – не захворювання, а певний генетичний стан, зумовлений додатковою 47-ю хромосомою. Тому вони можуть повноцінно жити, розвиватися і приносити користь суспільству. Раніше діток із синдромом Дауна ізолювали. Нині ж в Україні з'являється все більше протилежних прикладів. Середовище – це один з основних факторів, який впливає на формування будь-якої людини. Визначальним цей фактор є для становлення дітей. Розуміючи це, у Луцькому дитячому садочку номер 38 створили інклюзивну групу, де разом виховуватиметься звичайна малеча і малеча з синдромом Дауна. Педагоги переконані, діти обов'язково знайдуть спільну мову і допоможуть один одному у розвитку. Алінка – одна з трьох особливих дівчаток, яка відвідуватиме інклюзивну групу. Дитина активна, рада спілкуванню і позитивно сприймає однолітки. Її тато Вадим розповів. Колишні спецгрупи – це не вихід з становища. Це такі самі діти, як і інші. От подивіться, вони граються однаково, не обіжають один одного. На створення інклюзивної групи витратили 107 тисяч гривень з міського бюджету. За ці гроші зробили ремонт в груповій та гігієнічній кімнатах, замінили сантехніку і придбали меблі. Зі слів завідувачки дитсадка Лариси Романюк, прийняти дітей сонця готувався не тільки колектив. Батьки всі погодилися, виявили розуміння. Тому що в Європі вже давно діти, такі дітки, знаходяться із звичайними дітьми в групах, в класах. Так само ми спробуємо. Я думаю, що в нас це вийде. Як запевнив начальник міського управління освіти Олег Гребенюк, двох інклюзивних груп, які тепер є у Луцьку, достатньо, аби з однолітками відвідували дитсадок всі дітки з синдромом Дауна. Щоправда, поки не всі батьки таких малюків відважуються відпустити їх у соціум. Основна суть інклюзії в тому, щоб діти не відчували себе обділеними, щоб вони знаходилися в звичному середовищі. Беззаперечний аргумент на користь інклюзивної освіти – те, що діти ставляться один до одного як до рівного. Тим часом дорослі з різних причин применшують розумові здібності особливих дітлахів. Інклюзивна група покликана не допустити такого ставлення, переконаний міський голова Микола Романюк. При всій повазі до батьків, до бабусь, вони ніколи того не дадуть, що дадуть тут сьогодні. В першу чергу дадуть навіть не стільки, може, педагоги, вихователі, як спілкування цих же діток з такими ж їхніми ровесниками. Ви подивіться, як вони сьогодні тут спільно разом перебувають, спільно граються, щось складають, щось роблять, щось малюють. А це розвиток дитини. Дома цього забезпечити неможливо. Тому я звертаюся і до інших батьків. Будь ласка, подивіться, придивіться, вам приймати рішення. Але ми зі своєї сторони все, що могли, ми зробили. Тато Алінки Вадим теж заохочує батьків. Каже, боятися, що діти не знайдуть спільну мову, не варто. Треба не боятися, а попробувати. Завжди не пізно зупинитися, але треба попробувати. Треба нашим дітям дати шанс, хоч один шанс, попробувати.